Сьогодні ми зібрались разом з мешканцями будинку Білогородська, 51, корпус 6. Надіємося, що нарешті сьогодні міська рада дочується до мешканців цього багатостраждального будинку. Громадяни, які, сім'ї, які чекають здачі будинку в експлуатацію, вже 8 років. Ми пройшли багато судових процесів, 4 судових процесів. Спочатку за землю судили з Укртрансгазом, потім виборювали в міськраді питання оформлення цієї землі. А зараз постало питання оформлення декларації про прийом будинку в експлуатацію, акта готовності, сертифікату. Для цього необхідним документом є вирішення питання про пайовий внесок. Не буде секретом, що компанія, яка будувала цей будинок, Дніпровський круг, існує тільки на папері. Тобто, згідно отриманої від податкової інформації, від державних реєстрів обтяжень, тобто майно фірми цієї арештовано, борги там сягають більше 20 мільйонів гривень, і відповідно фірма існує тільки в повітрі, і сплатити цей пайовий внесок не зможе. Тобто розглядати питання, що фірма його заплатить, це фактично перекладання цього обов'язку на інвесторів, які і так вкладали свої гроші в добудову. Протягом 2011-2016 років було збудовано котельню, ліфти було налагоджено, зроблено упоряджувальні роботи. Зараз будинок має теплопостачання, воду, і проживає приблизно 106 квартир в цьому будинку. Тому перекладати ще раз на цих мешканців, сплатити пайовий внесок, ну, скажімо так, це буде фарисейством, і ніяк ще іншого назвати не можна. Проте останній раз на погоджувальній нараді було прийнято компромісне рішення зменшити до мінімуму, скільки можливо, цей пайовий внесок в розмірі 0,1%, це приблизно 41 тисяча гривень. Я думаю, що мешканці, ми назбираємо ці кошти і сплатимо в міськраді, і нарешті будинок буде прийнятий в експлуатацію. Ви бачили, що дуже мало місця на сесії, можна було будинку культури чи будинку оберіг зустрітися, але кому потрібно, щоб люди збиралися?